Всім ми служимо народу України, і наші українські волонтери допомагають Збройним силам України, завозячи гуманітарних вантажів різного профілю і направленості. Одна з 1 грудня 2023 року набула чинності постанова, яка може ускладнити ці процеси. І нові правила ускладнюють роботу невеликим благодійним фондом і гуманітарним громадським організаціям і можуть припинити цю діяльність на благо громадян України. Тому ми, як депутати Полтавської обласної ради, маємо намір звернутися до Кабінету міністрів України з проханням розробити залученням надавачів допомоги новий порядок пропуску і обліку гуманітарної допомоги і затвердити новий порядок. І прийняти рішення щодо втрати в чинності деяких постанов Кабінету міністрів України.